Віктор Галасюк від Радикальної партії Олега Ляшка. Вітаю вас. Повертаєтесь в переговорний процес. В який раз, нагадаєте? Я хотів би прокоментувати. Ми не повертаємося в коаліцію. Це перше. Переговорний процес. Дозвольте, я відповім на питання і поясню офіційну позицію Радикальної партії. Вчора ми проголосували одноголосно, вся фракція Радикальної партії, за визнання діяльності уряду незадовільною. Це перше. Друге, ми так само одноголосно проголосували за відставку уряду. Ще понад 3 тижні назад ми звернулися з відкритим зверненням до президента, прем'єр-міністра і спікера парламента. І в цьому зверненні ми запропонували антикризову програму порятунку економіки України. І сказали нашим колегам, що ми пропонуємо, ми бачимо, що ця коаліція не працює, вона абсолютно недієздатна, уряд не діє в інтересах України, тому ми пропонуємо формування нової коаліції, нового уряду, причому не просто зміну облич чи посад, скажімо, на Грушевського, а саме чітка програма соціально-економічного розвитку, яка передбачає виконання наших передвиборчих обіцянок. Чим завершилася сьогоднішня зустріч з прем'єром? У нас є низка, дозвольте, я завершу свою відповідь. У нас є низка принципових вимог. Якщо можна, будь ласка, давайте відповідати на питання, а не говорити те, що вам хочеться. Дозвольте, якщо ви не будете мене перебивати, бо колег ви не перебиваєте, я розумію, що у вас дуже позиція дуже така демократична. Дуже важливо, що сьогодні, до чого ви домовились чи не домовились. Дозвольте, я відповім на перше питання, відповім на друге. Ще раз я кажу. Тоді оперативніше, будь ласка, часу не безмежно. Дякую вам, я не буду до вас приходити, якщо ви будете постійно перебивати. Якщо ви хочете почути мою думку, то почуйте. Якщо ви хочете просто сказати те, що ви хочете сказати, це інша справа. Я дякую вам, я почув ваше питання. Я ще раз хочу наголосити на тому, що пропозиція Радикальної партії полягає в формуванні нової коаліції на основі нової програми діяльності з новим кадровим складом уряду. Це є принципова позиція серед наших принципових вимог, які ми висунули і які є для нас такими, за яких ми готові формувати нову коаліцію. Це жодного спеціального статусу для Донбасу. Це заборона на продаж сільськогосподарських земель. Це відміна оподаткування пенсій. Це відставка генерального прокурора Шокіна і голови Національного банку Гонтаревої. І це проведення тієї нової економічної політики, яку ми запропонували всім парламентським силам в Україні, які відстоюють українські інтереси. Тобто ми готові до формування нової коаліції, нового уряду з усіми проукраїнськими парламентськими силами, окрім опозиційного блоку, адже я вважаю, це будь-якій людині в країні зрозуміло, що сьогодні дострокові вибори, і це не ніхто про це не скриває, вигідні передусім опозиційному блоку, адже вони хочуть просто збільшити свою присутність в парламенті. Більш того, якщо казати про логіку дострокових виборів, то сьогодні, якщо б Радикальна партія думала про власні інтереси, а не про інтереси країни, то ми також би сказали, давайте будемо робити дострокові вибори, адже ми будемо мати там плюс 10 депутатів, але наша логіка є державницькою, і ми розуміємо, що сьогодні потрібно проводити політику модернізації країни, а не робити дестабілізацію, яка вигідна ворогу. Чим завершилась зустріч з прем'єром? Я вам ще раз скажу, що Олег Ляшко, лідер фракції Радикальної партії, він спілкується в робочому режимі і з прем'єр-міністром країни, і з президентом країни, як лідер парламентської опозиції. І ще раз скажу, що наші пропозиції до прем'єра, до президента, вони є відкритими. Відповідь якась була? Від прем'єра. Є спілкування робоче з прем'єром, з президентом. Чи згодні вони піти на наші вимоги, які я перелічив, такої інформації наразі немає. Я хотів би акцентувати на тезі пана Портнікова, я абсолютно згоден, про технократичний уряд. От сьогодні багато кажуть про технократичний уряд. А сьогодні Україні потрібен фаховий, відповідальний уряд з політичною відповідальністю. Більш того, 3 критерії, якому має відповідати кожен міністр в українському уряді. Перше, це порядність, щоб не крав. Другий, це фаховість, що він взагалі розумів ту галузь, якою він керує, а не просто прилетів звідки з космосу чи з іншої країни і вперше бачиться і не розуміє, що від нього вимагають. Що від нього вимагають в тій коаліційній угоді. Він, може, навіть не розуміє, що там написано. І третє, це діяльність в інтересах України. Це україноцентризм. Адже коли людина є навіть порядною, фаховою, але не діє в інтересах не України, скажімо, а міжнародних фінансових організацій, то це трагедія для країни. Тому ці 3 головних критерії і відновлення нормальної політичної логіки, яка полягає в тому, що
Виборці делегують членів парламенту, народних депутатів, для того, щоб вони виконували свої передвиборчі обіцянки. А потім члени парламенту делегують члени міністрів. Парламенту кажіть, делегують міністрів, дозвольте я завершу, делегують уряд для того, щоб домовитись, як виглядає цілісна програма діяльності уряду, програма соціально-економічного розвитку країни, яка є певним компромісом між програмами різних партій. Є чітка, жорстка відповідальність. Більш того, той міністр, який не виконує відповідно коаліційну угоду, програму діяльності уряду, програму розвитку країни, він йде у відставку, не так, як сьогодні. Вибачте, вже давно абсолютно втрачений зв'язок між парламентом і урядом в тому сенсі, що уряд йде своїм курсом, не виконує те, що закладено в коаліційній угоді. До речі, коли фракція Радикальної партії була членом коаліції, ми заклали туди низку корисних речей, і сьогодні парадокс. Ми, знаходячись в коаліції, більше виборюємо економічний розвиток країни, модернізацію країни, ніж владні фракції, які візьміть простий приклад. Парадоксів у нас вистачає. Пане, якщо можна, пане Галасюк, про відповідальність. Ми так багато про це говоримо. Я просто не можу не згадати вчорашній день і одне голосування, яке називається 37-2-0, яке називається про, яке фактично вже назвали про рабство в політичних силах. Суть його полягає в тому, що, власне, лідер політичної сили вже після волевиявлення може змінити склад тих, ну, своєї політичної партії, таким чином видозмінивши вибір людей. Наскільки це відповідально? За це голосували всі присутні. Дозвольте прокоментувати. По-перше, це рабством, знаєте, хто називає? Це називають політичні тушки, які цього бояться. Бо є таке явище, що відбулися вибори, так? Значить, зайшли члени парламенту, є певний список. І зрозуміло, що з плином часу, от спочатку, наприклад, політична сила делегує, там буває так, міністра, да? А через рік виявляється, що це вже не її міністр. Так от, щоб такого не було в парламенті, що в списку є люди, які змінюють з якихось причин свої політичні вподобання, вони змінюють свої політичні вподобання, вони вже відверто кажуть, ми не будемо діяти в інтересах цієї партії, виконувати ці передвиборчі обіцянки. Так от цей закон 37-0, він дозволяє, причому жодним разом не лідеру політичних сил, це абсолютно неправда, а дозволяє з'їзду партії, найвищому органу, прийняти відповідне рішення. Що, тому це не політичне, ні, мова йде про тих, хто знаходиться на списку. Щоб, вони найбільші критики. Переконання, ну так, слухайте, так мабуть, а критики це перебіжчики, це ті, хто розуміє, що в наступному парламенті, ну слухайте, ну ви подивіться, хто, що ви мене питаєте, кажуть, хто? Лещенка і Найєм, люди, які найбільше говорили, Світлана Заліщук, які найбільше проти цього були, або ті, їх важко назвати може планують міняти свою політичну орієнтацію і так далі. Тому цей законопроект, він дозволяє партії виконувати свою відповідальність перед виборцями, це є абсолютно нормальний, реальний механізм, який підтриманий очільниками п'яти фракцій. Тому це абсолютно є правильне рішення. Шановний колега, пане Сергій, вже як судді почав. Ніхто не ставив в українському парламенті економічні законопроекти нижче, ніж за ті, які потребує від нас Єврокомісія. При всій повазі до Єврокомісії, до Євросоюзу, питання підвищення рівня життя українських громадян... Ви були, я мушу на секунду вас перебити, ви були на Погоджувальній раді, ви були понеділок? Я знаю, ваша позиція правильно працювала, тому економічні питання повинні бути в першу чергу. А ви ж кажете, що не будете голосувати. Це в понеділок я сказав про те, що економічні питання є першочергово, тобто, і просив на коаліцію, таки... завтра, а зараз це вже політична позиція. Про підтримку металургійної галузі, про відміну реєстрації закордонних інвестицій, про зменшення регуляторного тиску на малих підприємців. Це все законопроекти нашого комітету промислової політики підприємства. Тому я дуже прошу, незважаючи на всі політичні чвари, от підвищення рівня життя громадян, заробітних плат, пенсій, розвиток промисловості, це має бути поза всякою політикою.